Ввести в Мукачеве Національну гвардію просять місцеві депутати у президента Зеленського. Окрім цього, змінити керівництво управління міської поліції. За словами мера Мукачева Андрія Балоги, криміногенна ситуація в регіоні вкрай загрозлива. І про це кілька днів тому інформували МВС та керівництво Нацполіції. Такі заяви місцевої влади викликані вранішньою стріляниною у місті. Невідомі напали на Артура Пашкуляка, якого пов'язують з екс-нардепом Михайлом Ланьо. Так виходить, що за 1000 кілометрів від зони ООС може бути тут виникнути буквально відносно мирному Закарпатті своя надзвичайна ситуація. Пане Сергію, ви перші. І тут ми повертаємось до ситуації, до історії про легалізацію зброї. Тобто, якби у людей була зброя сьогодні легальна, короткоствольна, ми б такі історії спостерігали не те, що щоденно, ми б їх спостерігали щогодинно. Нас би постійно на телеекранах було. Сьогодні у Києві, там, на вулиці Хрещатик, 10 людей розстріляли, 11 людей. Інформація з Вінниці, що 5 на 5 вирішили зробити собі такий собі Техас. І це були б абсолютно ординарні історії. Зараз правоохоронці мають повністю дослідити цей факт, цей злочин. Звідки в людей зброя? Хто ці люди? Чому відбулася ця стрілянина? І, відповідно, покарати винних, хто порушив закон. Дякую, Максиме. 2020 рік. Центр, географічний центр Європи, нагадую, Мукачево, воно знаходиться в географічному центрі Європи. Що відбувається? Це переділ між контрабандистами, політика, бажання спровокувати ситуацію і ввести надзвичайний стан? По-перше, я все ж таки не думаю, що ця ситуація заслуговує на те, щоб вводити надзвичайний стан, як це було в 2015 році, тоді правий сектор, пам'ятаєте, там була величезна кількість зброї, напади, перестрілки, і там було багато загиблих. Тобто ці ситуації різняться зовсім, і це схоже все ж таки не кримінал. На кримінал необхідно враховувати, що Закарпаття, там, скажімо так, вотчина не лише Балух братів, а це контрабанда. Величезні, але ви знаєте, потоки, що депутати міської ради, які зробили звернення окреме, підписане міським головою, вони ж говорили не тільки цей випадок, він просто спровокував ситуацію, а там в білий день грабують. Тобто там 90 років найгіршому значенні цього слова. Ну, на превеликий жаль, на 6-му році війни, звичайно, величезна кількість зброї. Я тут не погоджуюсь зі своїм колегою про те, що все лише питання у законі про зброю. Ті, хто хочуть її знайти, може її дуже тут легко знайти. Я закінчу, а потім ви свою думку докладніше скажете. Тобто зараз ціни на чорному ринку і кількість зброї величезна. Поток, як ви знаєте, люди, які там відслужили в АТО, зазвичай повертаються не з пустими руками. І взагалі-то контрабанда зброї, звичайно, обіг її значно збільшився. І з цим, тим більше там рушниця, да, ну, звичайно, це ж не калаш, не РПГ. Ну, хлопці тобто відстрілювалися із пістолетів теж. Так. До речі, короткоствольна різна зброя заборонена для населення, продаж тільки хіба тільки як нагородна, або спецзброя як табельна. Може бути. Ну, а там для бандитів це проблем немає. От я про то й кажу. Тому, можливо, як варіант, якщо б у людей, пересічних громадян, була б зброя, особливо зараз ринок землі, якщо відкриють, вибачте, там буде рейдерство, і оці кримінал піде якраз грабувати фермерів. І я за те, щоб саме фермерам видавати, щоб вони мали можливість відстрілюватися. Ви знаєте, скільки тисяч трупів буде? І захищати. Вибачте, вони будуть в будь-якому разі. Проте, давайте, я закінчу. Ні, просто ви кажете речі, які не відповідають дійсності. Наприклад. Перш за все, людей зброя не захистить, а тільки занепастить. У Сполучених Штатах Америки 30 тисяч смертей. Це тільки в наслідок. Секунду, я завершу, потім ви будете говорити. 30 тисяч смертей – це тільки внаслідок нещасних випадків. Без спеціальних там якихось терористичних актів. І це все ви хочете привезти на наші вулиці? Ні. Держава має забезпечувати правопорядок. Держава має забезпечувати безпеку вашу, мою, пана Кацаби, інших громадян. Це функція держави. І нічого не варто перекладати функцію захисту з держави на людей.
Держава є, є Міністерство внутрішніх справ, нехай вони захищають. Чому ми сплачуємо податки? Що, для того, щоб вони просто їх приїдали? Ні, будьте ласкаві захищати мене і захищати вас, різниця, і всіх інших. Знаєте, в чому? Ви зараз висловлюєтесь і виступаєте як політик, а я як громадянин. І з моєї точки зору, я очолюю аналітичний центр і не можу висловлюватись як політик. Добре. Я висловлююсь як аналітик і наводжу вам статистику. Добре. 30 тисяч смертей. Скажіть, будь ласка, ви візьмете на себе відповідальність за 30 тисяч вбитих українських дітей, які вмруть на українських вулицях? Ну, через те, що ви дозволите їм зброю? Якщо ви аналітик і джерело про 30 тисяч смертей саме дітей в Сполучених Штатах, будь ласка, наведіть, якщо ви хочете, щоб наша розмова була... 30 тисяч випадкових смертей. Ви сказали дітей. За рік. Я підкреслюю. Я переконаний, це дійсно ймовірно, це ви припущення дали. Не треба конкретну цифру давати. Я кажу чітко, 30 якщо тисяч смертей цифру, випадкових, ви за даними дітей. Американської асоціації власників зброї. Давайте так. Або ми якось домовитись про регламент, і ми не будемо... Звукорежисер там вішається, він не може виставити звук. Ми не тільки хвилину тому назад просили закінчити свою думку, я вам цю... Продовжуйте, будь ласка. Я тоді буду регулювати. Перше. По-друге, я не говорю, що необхідно вводити обіг зброї. Там дуже багато запитань, застережень, проте дискусію в суспільстві, підкреслюю, особливо на тлі того, що нашу землю будуть розпродавати... І буде величезна кількість спроб рейдерських атак. Це експерти, ви, мабуть, з цим не будете зі мною, як то кажуть, сперечатись про те, що ризики рейдерства і застосуванням зброї є дуже великі. І я говорю, що якщо, наприклад, журналістам, якщо є, у них є загрозу життю, або там спеціально, їм... Вони мають дозвіл отримувати, ну там, травматичну, проте зброю. Ну, я проти не травматичну. Я вважаю, що, вважаючи на цю криміногенну ситуацію, на превеликий жаль, чому я сказав, що ви висловились як політик? Тому що, на превеликий жаль, наші правоохоронні органи зі своїм завданням не справляються. І навіть там я не буду говорити про резонансні справи, ті, що там на вустах, вони не розкриті. А скільки таких побутових злочинів з застосуванням зброї, це велике дискусійне питання. Ось що пане Максиме, я...